День державного прапора України відзначили і найменші южниці. Кольоровий флешмоб відбувся у дитячому садку номер 5. Таку форму проведення свята у закладі обрали вперше, аби цікаво долучити малечу до національних символів. Їх вихованці дитсадка вивчають протягом року. Що з цього вийшло, бачила наша знімальна група. Колір настрою – жовто-блакитний. Вихованці дитячого садка номер 5 відзначають День прапора у відповідній до свята гамі. Ще маленькі українці розпочинають захід із гімну. Трохи гамірно, але й з рукою на серці. На святі діти не лише розважалися, а й навчалися, відповідали на питання про державні символи України та створювали прапори із квітів. Давайте зараз подивимося, як. Ой, як гарно! Перша група молодці. Україна, рідний край, поле і річка, синій гай, любу стежка, діти, тут живе моя і ти. Головною частиною заходу став кольоровий флешмоб. Вихованці дитячого садка утворили живий стяг та станцювали. Хотіли щось таке незвичайне зробити, тому що десь щось вже приїлося. І хотілося таке, щоб діти відпочили, бо це літо ще, щоб вони пограли. На протязі тижня всього во всіх вікових групах були заняття, розповідали про Україну, про прапор. Але вся ця тема йде на протязі року. А вже десь тут вже таке, як підсумкове. Сначала мы танцевали. Идет квадрокоптер. Еще мы шарики. Мне папа еще тогда позднее дал шарики. Что не полопались они все. Мама на это ходила. Мама любит такую красоту. Потому что мы любим Украину. Процес наша студія і навчальний заклад фіксували із висоти. Поява незвичайних гостей одразу двох квадрокоптерів викликала чималу цікавість у малечі.